Ветеран-хаб – масштабна соціальна ініціатива, яка безкоштовно надає допомогу ветеранам. Заклад розпочав свою роботу у 2018 році в Києві, згодом у Вінниці, а в листопаді минулого року запрацював хаб і в Дніпрі. Ветеран-хаб є некомерційною громадською організацією, проте спектру та якості послуг, що пропонує заклад, може позаздрити будь-яка платна установа. Одна з важливих речей в нашій роботі, в нашій взаємодії, щоб послуги були персоналізовані, так? Тобто, щоб людина прийшла, мала такий контакт з консультантом і могла отримати послугу. В нашому форматі роботи послуги – це юридичні консультації, консультації з пошуку роботи і також підтримка кейс-менеджера, який може допомогти знайти психолога, психотерапевта, якщо є запит саме на таку підтримку. Попри тяжкі для будь-яких стартапів часи, Дніпровський ветеран-хаб зміг перейти від роботи в режимі онлайн до спілкування зі своїми клієнтами наживо. Вже з 1 лютого заклад відкрився для відвідувачів. Наразі ветеран-хаб – це багатофункціональний простір, де можна не тільки вирішити важливі питання, а й комфортно відпочити, зазначає керівник Дніпровської філії закладу Давид Гурцкая. В просторі передбачені різні локації, по суті. Це є, він є єдиний відкритий простір, тут немає стін, кабінетів тощо, але в ньому є зона лаунж, де можна відпочити або скористатися послугою консультації. Є більш робоча зона коворкінг, де можна працювати за столом, зручно скористатися, там, роздрукувати матеріали там, тощо. У нас є врешті-решт інтернет, який безперебійно може користуватися наші відвідувачі. Кава-зона, лекторій. Попіклувалися у ветеран-хабі і про тих, хто не має змоги відвідати заклад особисто. За телефоном гарячої лінії, який ви бачите на своїх екранах, учасники бойових дій та члени їх родин можуть звернутися по допомогу у будні дні з 11 до 18 години. Вперше завітав до ветеран-хабу пан Владислав. Чоловік каже, дізнався про заклад з інтернету та розповідей друзів і дуже зрадів, що заклад подібного формату нарешті з'явився і в Дніпрі. В нашій країні без формалізації, на жаль, не можна жити, тому дуже файно, що є таке місце, де можна одразу вирішити всі питання, вирішити їх законним чином, проконсультуватися, ну і отримати підтримку в тому чині морально. Саме тому кожен, хто зіштовхнувся з війною не лише на словах, відтепер має не тільки право, а й реальну можливість змінити своє життя на краще. Адже завдяки цим людям і ми щодня можемо це робити. Олена Пічуріна, Олександр Височин, новини 9 каналу.